полю через ліс. Меткала діваю на ходу. Мій батон стоїть у лісі поміж кащів та дерев. Півчаса не можу завести. Мій батон, як та ракета, мчить по лісу проти вітра. З ревом виїжджаю з лісу я. Бачу впереді якийсь блокпост. Я зверну з дороги знову в ліс. Страйкболісти там засіли, може тут по нам стрілять. Мій батон проскочив їх опять. Під'їжджаєм, ранені лежать. Санітари грузять всіх підряд. Вже буханка наша повна, і нема куди складати. Госпіталь чекає нас опять. Оперую страйкболістів я. Під наркозом тригалась нога. Цей укол буде спасіння, відчуваю напряження, привод біля вуха чую я. Купа страйкболістів неспроста, треба нам буханочка твоя. Нам би в тил врага пробратись, пошуміти не попастись, запускай мотор і жми на газ. Всячими стежками їду я, вся в болоті ласточка моя. Чую ззаду, хто стріляє, я в болото заїжджаю, скоро нам усім буде труба. Пацани тручають наш УАЗ, дуже сильно я тисну на газ. Виїжджаємо ми з болота, їдемо аж до поворота, де по даним розвідки літак. Купу диму бачу здалека, хто димить крило від літака. Хвіст карбіна, пів мотора, це уламки від фантома, пали тут під лісом і лежать. Наступна гра, готуватись нам уже пора. Сектор нуль, це поле бою страйкболістів, знову постріляти нам пора. Сектор нуль, це як країна, справжня мрія страйкболістів, мить альтернативного життя. Якщо роблять, накладають жгут зараз на годину і зупиняють кровотечу, то живе. Коротше, около години він буде жити. Якщо наклали жгут. Якщо накласти жгут, то буде жити трохи, годину. Жгут на годину. Ага, жгут якщо на годину. Зупинили... Цезарь, Іван, прийом. Скільки ви возили без допомоги льотчика? Була на зв'язку десь годину. Давав жгут накладений, був йому на ногу прийом? Без жгут